Параграф 9. утворення давньоєгипетської держави, структура давньоєгипетського суспільства, об'єднання верхнього і нижнього Єгипту. Тяжка праця в умовах спекотного клімату і щорічних розливів Нілу потребувала великих зусиль тисяч єгиптян. Поступово племінні вожді землеробських общин об'єднали під своєю владою населення окремих частин Єгипту. Це призвело до виникнення у долині Нілу в п'ятому тисячолітті до нашої ери перших невеликих держав номів. Номи Верхнього Єгипту простягалися від першого Нільського порога до Дельти, а номи Нижнього Єгипту розташовувалися по Дельті. На чолі кожної держави стояв Номарх. він очолював ополчення, був верховним жерцем, керував будівництвом дамб і каналів. Найсильніші номи перетворювалися на царства, що воювали між собою за родючі землі долини. До кінця четвертого тисячоліття до нашої ери в Єгипті лишилося тільки два великих царства, які об'єднали землі нижнього і верхнього Єгипту. Першим загальноєгипетським володарем, згідно з легендами, вважається Скорпіон. Він був царем Верхнього Єгипту і близько 3200 року до нашої ери об'єднав під своєю владою все населення Єгипту. Але ця держава проіснувала недовго. Близько трьох тисяч років до нашої ери, цар Верхнього Єгипту. Менес Нармер знову об'єднав під своєю владою обидві держави і заснував давньоєгипетську державу, яка увійшла в історію під назвою Давнє Царство. Деякі вчені вважають, що Менес і Нармер це одна особа. На думку інших, Єгипет об'єднав спочатку Нармер, а потім закріпив одноособову владу та створив єдину державу Менес. Його столицею було місто на півночі країни Мен Нефру Мемфіс. Жителі Нільської долини вважали Менеса втіленням Бога і називали пера, тобто великий будинок. Від цього слова пішла назва єгипетських царів Фараон. Номи за часів давнього царства не мали самостійності, а були частинами держави, сучасною мовою, адміністративними одиницями. Влада і культ фараона. Царями Єгипту були або володарі Мемфіса, або володарі Фів – міста, яке розташовувалося на півдні. Фараон мав необмежену владу, тільки він призначав командирів армії, окремих військових підрозділів, номархів, головних жерців храмів, а також міг засудити будь-кого до смертної кари. У нього були сотні слуг. Цар вважався Богом. На знак своєї величі фараон підперезувався ливовою шкурою, надягав довге вбрання, прикрашав руки браслетами, голову ж покривав біло-червоною короною. Вона складалася з двох частин, які символізували владу над верхнім білий колір і нижнім червоний колір Єгиптом. Символом влади фараона також була штучна борода, яку прив'язували на підборіддя. Прості смертні не лише вклонялися своєму цареві, а й ставали на коліна та цілували землю, по якій ступали ноги фараона. І тільки найбільш наближеним до царя особам дозволялося поцілувати його ноги. Ще одним із символів влади був урей у перекладі із єгипетської кобра, що стала у стійку. Його закріплювали на головному уборі фараона, кобра символізувала богиню. Уто, яку єгиптяни вважали захисницею царів Єгипту, але, незважаючи на обмеження фараонів і їхню всеохоплюючу владу, вони залежали від жерців храмів, почту чиновників. Жрець, посередник між людьми і богами, що здійснював молитви, релігійні ритуали, приносив жертви, династія правителі, які походять із одного роду і передають владу в спадок. Піраміди про могутність фараонів і поклоніння їм свідчить пишний поховальний обряд. Єгиптяни вважали, що після смерті фараон приєднається до богів. Ще за його життя вони будували місце останнього спочинку правителя у вигляді величезних пірамід. Традиція будувати піраміди проіснувала близько тисячі років. А згодом фараонів почали ховати в гробницях, які вирубували в скелях. Вони були більш убезпечені від пограбувань і роззорення. Першу піраміду збудували за царя Джосера майже п'ять тисяч років тому. Вона була ступінчастою, нагадувала сходи. Піраміди різняться своєю будовою. Вони мають різне розташування ходів, галерей та поховальних камер. Так, у піраміді Хуфу Хеопса є три камери. Усі три камери з'єднані коридорами шахтами. До зали царя веде галерея. Від неї відходять у північному, південному напрямках вузькі шахти, завдовжки 65 метрів. Це дороги, якими, за уявленням єгиптян, рухались на небо душа царя. Шахти, перекриті тонкими дверима, вони символізували межу між реальним і потойбічним світами. Піраміди, унікальні творіння людських рук, стали символом Єгипту. Спокій великих пірамід охороняє Сфінкс. Сфінкс гігантська фігура з тілом лева і головою людини в уборі фараона. Фараон і чиновники. Усі жителі Єгипту повинні були безперечно підкорятися фараону. Навіть найзнатніші з них падали ниць перед ним і прославляли його велич словами так надійде, повелитель, так як буде йому завгодно, бо ми дихаємо повітрям лише за його милості. Для управління країною фараон призначав головного міністра чаті, міністрів, які керували верхнім і нижнім Єгиптом. Особливий міністр розпоряджався продовольчими запасами країни. Міністрам підпорядковувалися чиновники різних рангів. Чиновники управляли містами, селищами, будівельними роботами. Дуже важливою справою для чиновників був збір грошових податків і податків, які здавали натурою, зерном, продуктами харчування, худобою, ремісничими виробами. Для виконання обов'язків чиновника потрібно було вміти писати і читати. Писарі в очах народу були дуже важливими людьми. Їм надавалася влада на місцях. Вони мали багато обов'язків, записували рішення, ухвалені фараоном, визначали рівень води у Нілі під час повені та у водосховищах. Також песці повинні були перевіряти межі полів після розливів ріки, облікувати врожай, здійснювати контроль за кількістю худоби вина та інше. На їхні плечі лягало визначення та збирання податків. Чиновники різних рівнів утворювали піраміду влади ієрархію, на вершині якої був фараон. Податок грошовий чи натуральний платіж для утримання держави, верства або соціальний стан населення, частина народу з чітко визначеними правами і обов'язками. Ієрархія, поділ суспільства на верстви і соціальні стани і підпорядкування нижчих за становищем у суспільстві вищим. Жерці важливу роль у житті єгипетського суспільства відігравали жерці. Вони були посередниками між людьми і богами. Майже кожне місто Єгипту мало своїх богів. На їхню честь будували храми, якими опікувалися жерці. Найвищою посадою вважалася посада верховного жерця, Слуги Бога. Ним часто був сам фараон. Наступну сходинку посідав жрець, що керував храмами. Верховному жерцю підпорядковувалися нижчі жерці. Вони виконували повсякденні ритуали, опікувалися станом храму та потребами богів. Серед них вирізнялися жерці-астрономи, які спостерігали за зірками і намагалися пророкувати майбутнє. Жерці, які стежили за розпорядком дня у храмі, чи ці, що проговорювали священні молитви, переписувачі папірусів. Господарники, які опікувалися сільськогосподарськими угіддями, бібліотеками та інше. СЕЛЯНИ і РЕМІСНИКИ. Переважну частину жителів давнього Єгипту становили вільні землероби. Вони об'єднувалися для обробітку землі, будівництва та використання зрошувальної системи, утворюючи землеробські общини. Саме землероби виконували велику кількість обов'язкових. Царських робіт споруджували піраміди, палаци, гробниці. Ще одним їхнім обов'язком перед державою була служба у війську фараона. Важливою ланкою у суспільному житті були ремісники, які забезпечували жителів Єгипту всім необхідним. Воїни Єгипту. Армія давнього Єгипту складалася із загонів піхоти та бойових колісниць. Фараони збирали військо за потребою, його набирали із селян. До нього потрапляв один зі ста дорослих чоловіків. Основним завданням війська була охорона кордонів країни. За часів нового царства армія стала професійною. Її основу становили воїни, які побували у битвах. За свою службу вони отримували рабів, трофеї, земельні наділи. Часто єгипетське військо посилювалося найманцями, наприклад, нубійцями, які жили на півдні держави. За нового царства піхота складалася з легко та важко озброєних воїнів. Перші вміло орудували луком-стрілами, другі озброювалися легкими серпастими або важкими прямими мечами, поширеними були короткі списи та списи для метання дротики, але головною зброєю лишався лук. Єгипетська піхота мала захисні обладунки, що складалися з грубої тканини, якої обгортали тіло, шкіряних або бронзових шоломів. Тіло захищав щит, який мав закруглений верх. Колісниці з'явилися в Єгипті за нового царства, їх робили з дерева, і вони були надзвичайно легкими. Важила колісниця всього 34 кілограми, отже, підняти її могла навіть одна людина. На колісниці розміщувалися два воїни. Один керував нею, другий стріляв із лука, кидав дротики або застосовував меч чи сокеру. Для захисту кордонів країни будували фортеці. Єгипетські фортеці мали форму кола, квадрата чи прямокутника, оточеного ровами. Поряд із мурами будували башти з майданчиком для воїнів. Армія військова організація, яка слугувала для захисту кордонів країни від нападів ворогів та для захоплення нових територій, трофей, майно і полонені захоплені на війні. Раби рабів називали живі мертві або живі для вбивства. Така назва свідчить про те, що спочатку це були переважно військовополонені. Рабами також могли стати на певний час збіднілі селяни за борги, а також злочинці. Переважно рабів використовували на важких земляних роботах, копальнях, будівництві. Їх порівняно з усім населенням Єгипту було небагато. Вони лише в один період розвитку країни нове царство відігравали помітну роль у житті суспільства.